Найбільше в Україні мило зварили у Севастополі. Завдовжки він 2 метри, завважки 53 кілограми. Виріб уже зафіксували представники Книги рекордів. Майже добу коло мила працювало подружжя Дмитра Зубарева та Олени Солдатової. На ньому миловари вилили пам'ятника затопленим кораблям. Рекордний виріб розділили на 500 шматків, аби відправити в дитячі будинки. Одначе на цьому свято не завершилося. В середмісті розпочався фестиваль миловарів. Понад 30 майстрів із різних куточків України та з-за кордону представили тут свою ручну роботу та поділилися таємницями варіння мила. Кто-то добавляет больше питательных веществ, масел, каких-то отдушек, значит, вытяжек, каких-то экстрактов. Кто-то делает больше упор на качество, кто-то больше на красоту. Это необычное магазинное мыло, которое бесформенное, некрасивое и, собственно говоря, очень тусклое. Здесь можно создать целый праздник.